Вітаю вас, ви слухаєте Українське радіо Чернігів. Говоримо ми сьогодні про водопілля. 5 річок на Чернігівщині вийшли з берегів. Про це повідомив Дмитро Дасюк, виконуючий обов'язків начальника оперативно-координаційного центру Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області. І він говорив про те, що спостерігається підтоплення на ділянці річки Дніпро в межах Чернігівського району. Ускладнено транспортне сполучення, нетранспортне сполучення з трьома населеними пунктами Новгород-Сіверської громади по річці Десна. Вийшла з берегів ріка Снов в районі Седнівської територіальної громади, річка Сож у межах Чернігівського району. Підтопила вона окремі вулиці села Старі Яриловичі. Ну і в Чернігівському районі рятувальники та представники Червоного Хреста вже допомагали людям сіл Радуль та Великий Дирчин, де затопило дороги внаслідок паводка на річках Дніпро та Снов. Ну і ми сьогодні будемо відповідати на запитання, як Чернігівщина готується до весняного водопілля. Спілкуємося ми сьогодні у студії з Сергієм Болдарєвим, директором департаменту цивільного захисту обласної військової адміністрації, Олегом Мельником, командиром загону швидкого реагування обласної організації товариства Червоного Хреста. Вітаю вас, шановні пане Сергію, запитання до вас: яка ситуація з водопіллям на Чернігівщині на даний момент? Вітаю всіх, дякую за запрошення. Да, дійсно, ми спостерігаємо за розвитком повеневої ситуації. В цьому році вона розпочалась достатньо рано. Практично в січні місяці почались таяння снігу і збільшення рівня річок, рівня води в річках. На Чернігівщині снігу вже немає зовсім. Але ж сніг залишається у північних сусідів. І ми очікуємо, що буде друга хвиля повені, пов'язана з таненням снігів на території Росії і Білорусі. Скільки підтоплено на сьогодні сіл, селищ, доріг? Можете ви назвати, надати статистику? Підтоплення у нас практично немає. У нас є перешкоджання транспортному сполученню у зв'язку з збільшенням рівнів і перетиканням певних ділянок доріг. Які це територіальні громади? По річці Дніпро три населених пункти – село Пустинки, село Радуль і Мньов. До речі, ви казали, що дві бригади чергувала Червоного Хреста. Була третя, що в Мньові, але ж там зараз ситуація покращилась, і нема необхідності тримати бригаду і всю дохід станом на сьогодні. Далі, по Десні, як завжди, збільшуються рівні річок Десна і Відь, і за практично кожної весни у нас ускладнюється транспортне сполучення з трьома населеними пунктами Новгород-Сіверського району. Село Биріна, Прокопівка і Підгірне. Але ж рух можливий в об'їзд. В об'їзд збільшує трохи час і відстань, але ж там дорога гарантує пересування будь-якого транспорту. На сьогодні допомогу населенню в цих населених пунктах, які по лівому березі, на лівому березі Десни, здійснюють наші колеги сумчані, тобто рятувальники сумські, невідкладна швидка допомога сумська, все решта забезпечується силами там громади і району. Річка Снов, Малий Дирчин, там дві ділянки, і там ситуація ускладнюється, як кажуть колеги, в зв'язку з тим, що дорога розбивається, рівень води не зменшується потрохи, але ж дорога розбивається, і тому там є певні складнощі. Річка Сож, Старий Яриловичі, там чотири домогосподарства, з ними ускладнено транспортне сполучення. Все решта поки не викликає запокоєння, і ситуація абсолютно контрольована. Давайте ми Олега Мельника розпитаємо. От ви командир загону швидкого реагування обласної організації товариства Червоного Хреста. У чому суть вашої роботи? Суть нашої роботи, по-перше, це допомога людям. Кому ви вже допомогли? Місцеве населення, там, де знаходяться наші локації, допомога, це загалом
все місцеве населення, яке потребує транспортування з одного місця в інше. От ви можете навести приклади, в якому селі ви допомагали людям? Ну, на даний час це Радуль, і в ньому, як казав колега, ми там знялися, бо потреби немає. І Великий Дирчин, чи Малий Дирчин у нас. Вроді великий, малий на тій стороні. І Великий Дирчин. Так як ви допомагали? От у чому безпосередньо ваша робота? Транспортування. Тобто у нас є багун, це да, вездіхід. А багун це що? Вездіхід. Він може і по болоту, він може і по воді плавати. Тобто там є 8 посадочних місць. І людей транспортуємо. Тобто продукти харчування теж. Наприклад, в Радулі є хутор, який відрізаний повністю водою з усіх боків. І там доставляються продукти харчування, медикаменти. І... А якою є співпраця між Червоним Хрестом і вашою організацією, вашим управлінням, вашим департаментом? Ну, співпраця була завжди. Але ж останнім часом ми констатуємо, що обласна організація Червоного Хреста стала дуже потужною організацією. Вона гарно забезпечена технічно, вони накопичили певний резерв для надання допомоги населенню, у них підготовлені бригади і волонтери і не тільки в Чернігові, а в інших районних центрах. І їх допомога дуже суттєва. На прикордоні вони постійно доставляють продукти харчування, засоби гігієни. Те ж саме роблять по іншим населеним пунктам для людей, осіб з вадами, маломобільними групами. І ця підтримка останнім часом вона стала дуже потужною. Повертаємося до нашої розмови. Ви говорили, що головна ваша робота, ну, коли водопілля на Чернігівщині, це транспортування. А от можете навести приклади, кого ви відвозили з одного місця на інше, перевозили? Ну, це школярі, вчителі і просто місцеве населення. Ну, і як відбувається це транспортування? Скільки разів на день? Ну, у нас була домовленість з сільським головою. Це ви говорите про? Радуль, так. Тобто ми чергуємо з 8 до 11, потім чергуємо з 3 до 5. Але якщо якась велика необхідність, то телефонний дзвінок, і ми ніколи не відмовляємо допомозі. Тобто виходить так, взагалі що... ми чергуємо 24/7. Будь-яка людина, яка знаходиться в Радулі, може звернутися до вас? Так. Це не лише що вчителі та ні, люба людина. Учні? Люба людина. А ви рахували, скільки людей ви перевезли за цей період? За добу це було десь 170-180 людей за цей час. Це тільки по Радулю. Ну і пане Сергій хоче вас доповнити. Так, найбільше задоволення отримують діти, коли їх довозять до школи і повертають. О, ну, це така цікава машинка. Значить, за добу перевезено 16 осіб, з них двоє дітей, а з початку проведення робіт, пов'язаних з повенем, 339 осіб і 34 дитини. Перед початком нашої розмови, пане Сергію, ви говорили, що вода насправді йде на спад. Ми можемо говорити про те, що водопілля буде меншим, ніж було попередні роки? Ну, я взяв показники за останні два тижні. Річка Дніпро в районі Неданчичі – мінус 61 сантиметр. В районі Новгород-Сєвєрського Дісна – мінус 12. В місті Чернігів за два тижні – плюс 70 сантиметрів. Тобто, от ця хвиля найбільша, вона пройшла Чернігів і далі буде скачуватись туди на південь. Знов мінус 22 сантиметри за два тижні. А коли буде наступний період? Коли велика вода знову прийде в річки області? Велика вода прийде, але ж гідромет нас запевнив на останній зустрічі, що 8 березня на свято вони дадуть більш точний прогноз з конкретними датами. Минулого року у нас пік повені був середина квітня, початок травня. Сподіваємося, ну, не сподіваємося, а в цьому році, можливо, це буде раніше, тому що температурні показники, ну, достатньо високі относительно там середньостатистичних. Пане Олеже, скільки людей працюють у загоні швидкого реагування і як відбувається допомога людям, які знаходяться на прикордонні?
15 чоловік в загоні моєму знаходиться. Це переважно чоловіки, жінки? Чоловіки. Чоловіки, жінок у нас двоє жінок із загону тільки. Загалом чоловіки. По прикордонню це допомога йде харчові набори, продуктові, засоби гігієни. Складаються списки спільно з головою. Вона подає нам списки, ми завантажуємо цю допомогу і розвозимо. Ну, а проблем з перевезенням, з підтопленням саме на прикордонні не було? Ні, такого не було. Давайте от знову повернемося до водопілля, пане Сергій. Тобто ми говоримо про те, що на якийсь час піднялася вода в річках Дніпро, Десна, Сож, Снов і... Ну, в усіх річках. І от якщо ми будемо аналізувати цю ситуацію, на що б ви звернули увагу? От є якась різниця між підняттям води, яка відбувалася в минулому році, там, позаминулому році, і період війни, що змінилося? От. Дуже позитивне явище під час війни – повінь. Тому що рівні болот, річок збільшуються настільки, що там не тільки техніка не може пройти, а і в пішому порядку там практично дуже важко пересуватися, і тому, я думаю, природа на нашому боці, і ну, до початку літу там будуть великі складнощі пересуватися поза дорогами. Це теж позитивне явище. Пане Олеже, ви говорили про те, що під час повені створюються мобільні пости, тобто там транспорт, який перевозить людей з одного місця на інше, тобто допомагають людям перейти цю воду. На сьогоднішній момент скільки все-таки постів залишилося і ці пости чергують? З нашої сторони два пости. У нас два болотоходи-багуни, два пости. А взагалі звідки з'явилася ця техніка? Як давно вона у вас? Привезли нам її, якщо не помиляюсь, 6 числа лютого. 7-го числа ми вже виїхали на... Тобто це нова техніка абсолютно? Це абсолютно нова техніка. Ми, так сказати, обкатку на ній проходили. Приїжджав інструктор київський, якийсь нас навчав, як їздить. І 7-го числа вже ми виїхали на дві локації. Це на Мньов і на Радуль. А от опишіть і розкажіть нашим радіослухачам от цей болотохід. Як він виглядає і які в нього якості? Чому ви так його хвалите, хочеться зрозуміти? Ну, це дуже потужна техніка, він повнопривідний. Ну, не було у вас болотоходу, ви ж до того Ні. якось рятували людей, допомагали їм? Ну, рятували в другому сенсі, так, але ну, тоді підтоплення не було. Тобто у нас теж є джипи, які проїжджають там, де звичайна машина не пройде. Але там, де болотохід пройде, нічого інше не зможе проїхати. Пане Сергію, виходить, що раніше на човнах рятували, тепер болотохід. Розкажіть. Ну, зазвичай найбільше навантаження лягає на Державну службу з надзвичайних ситуацій. Вони зараз чергують разом з волонтерами Червоного Хреста. У них там техніка підвищеної прохідності. Взагалом у нас на сьогодні підготовлено 27 одиниць подолання водних перешкод. Це і багуни, і човни, і катер на повітряній подушці, ну і в тому числі човни на моторах і на веслах. Минулого року ми отримали дуже потужну допомогу від ДСНС України. З інших регіонів нам було передано 7 болотоходів, багунів. І практично вони забезпечили перевезення населення в усіх населених пунктах по річці Дніпро. Рекомендації дуже прості. Створити собі запас продуктів, медикаментів, питної води, що дуже важливо. Вирішити питання, до кого звертатися, до старости, чи до людей, які будуть чергувати на плавзасобах в районі населеного пункту, щоб знати, куди звернутися і що робити. Ну, якщо хтось з жінок готується народжувати, то треба завчасно подумати, щоб ні по човнам стрибати там, як воно вийде. А у вас бували такі випадки ще? Ну, я таких випадків не знаю, але ж спрогнозувати, що процес може бути швидкоплинним, а для надання допомоги, особливо вночі, треба ж ну, підняти людей, зреагувати. Тобто,
треба передбачати все, що можливо. Якщо є люди, які потребують постійної медичної допомоги, нагляду, то можливо звернутися до органів влади, щоб сприяли розміщенню цих людей тимчасово, ну, наприклад, в районній лікарні. Далі, якщо вода попала у колодязі, то використовувати цю воду можна тільки як технічну. І після того, як вода спадає, проводиться відкачування води, беруться лабораторні проби, і тільки після отримання висновку, що воду можна споживати для приготування їжі, тільки тоді. Це теж елемент небезпеки. Після водопілля, ну, там, ми розглядаємо декілька етапів підготовки. Завчасно, там, з грудня починаючи, розрахунки, все інше, надання безпосередньо допомоги, і потім ліквідація наслідків повені. Там теж дуже багато роботи, особливо у рятувальників. Треба відкачати всю воду, відкачати колодязі, фахівцям відповідних служб взяти проби, аналізи води. І у разі, якщо населення, люди будуть покидати свої домівки, правоохоронні органи мають забезпечити охорону майна громадян, не допустити мародерства. І таких завдань у органів влади, у волонтерів їх дуже багато. Дякую за співпрацю. У нас це все налагоджено вже не перший рік. В цьому році рівень підтримки взаємної всіх, хто може долучатися, значно зріс. Ну, зокрема, з Червоним Хрестом. Пане Сергію, а можете назвати цифру, скільки громад, скільки населених пунктів знаходиться в ризику підтоплення? Ну, рівень минулорічний, він достатньо такий був значний. Тоді підтоплення зазнавали 12 населених пунктів. Всього 488 домоволодінь, в яких проживало 683 мешканця, з них 24 дитини. Але ж навіть минулого року затоплень будинків не було. Було підтоплення присадибних, ну, ділянок земельних, господарських споруд, підвалів, ну, зрозуміло. Але ж так, щоб будинки плавали, ну, так, як відбувається на Західній Україні, там, в Карпатах, у нас такого не спостерігалося. А як взагалі відбувається прогнозування, якою буде вода в області весною? Ну, у нас є гідрометеорологічна служба, вона має пости по всій території, ну, на території області. У них є алгоритми розрахунків, я можу помилятися, але ж там є декілька показників. Вологість ґрунта. От в цьому році восени ми зайшли з дуже вологим ґрунтом. Було багато опадів, і ґрунт достатньо сильно наситився снігом. Наступне – запаси снігу. Його висота, плотність, тобто скільки запасів води орієнтовно зберігається вдовж річок. На жаль, на сьогодні у нас відсутні будь-які контакти з ворогом, але ж звідти не тільки неприємності, пов'язані з війною, але й з водою теж. Але ж таку інформацію, вона орієнтовна. Тому гідромет бере орієнтовні цифри, маючи багаторічні спостереження, і може прогнозувати плюс-мінус, які рівні води ми можемо спостерігати, ну, під час повені. Пане Олеже, від вас поради для наших радіослухачів. І одразу були у вас випадки, коли вам треба було рятувати, перевозити людей, які захворіли, важко захворіли і потребували негайної госпіталізації? От на своєму прикордоння чи взагалі? Ну, ми говоримо про водопілля, рятувати від води, ну, можливо, і з прикордоння. Такого не було. Слава Ваші Богу, поради було до радіослухачів від командира загону швидкого реагування. Поради в чому? Ну, як у чому? Ми на порозі водопілля. Угу. Ну, дивіться, в минулому році... ми надавали допомогу Дніпровське, Мньові, Радуль. Так, як казав колега мій, підтоплень будівель не було, там, де я був тоді, там вода навіть більша була, ніж зараз, на даний момент, у Радулі, то вода до домів не доходила. Тобто затоплені були присадибні ділянки і городи. У кожного, в принципі, у кожного є човен.
ця ситуація, яка склалась в цьому році, вийшло так, що стояв лід, вони ходили по льоду, так? А вода пішла і льод підняла. І вони не змогли ні по воді, по льду не ходити, і човном неможливо переплисти. І тому виникла ця ситуація, що потрібні ці були вогони-болотоходи. А як знайти Червоний Хрест, якщо потребують люди допомоги? У Фейсбуці є наші контакти. А якщо інтернету немає у прикордонних громадах? То це адреса Мстиславська, 57. Пане Сергію. Є стандартні телефони, куди треба звертатися. Перш за все 101. Тому що Червоний Хрест працює у тісній взаємодії з підрозділами ДСНС. ДСНС, ну я ж назвав кількість, там скільки є одиниць техніки, людей підготовлена і готові в будь-яку хвилину надавати людям допомогу. В минулому році підрозділами ДСНС за рахунок і той допомоги, яка надійшла з інших регіонів, було перевезено майже 5 тисяч чоловік, майже 7,5 тонн. Тон вантажів, перш за все, продуктів харчування, і 25,5 тонн води. У ДСНС є спеціалізована техніка, в тому числі цистерна, яка призначена для перевезення питної води. Ну і в результаті, вже ж на завершенні програми, зрозуміли ми, що звертатися треба до Червоного Хреста, до загону швидкого реагування, до Державної служби надзвичайних ситуацій, телефонувати. Ну і пан Сергій запевняє нас, що великої води в цьому році не очікується. Ні, я такого запевнити, на жаль, не можу. Це, може, там вище за облаками хтось може. Але ж ми спостерігаємо, і таких несподіванок, що от раз, і вже вода тут рівні такі, що в хати заходить. Прогноз буде даватися завчасно. І сподіваємося, що всі, хто зобов'язаний надати допомогу населенню, людям, органи влади, самоврядування, рятувальники, волонтери, вони справляться з цією ситуацією. Мені... До речі, вибачте, телефонувати, я вважаю, що перш за все треба телефонувати до своїх органів влади. Тобто до голів громад? Староста, громада і далі вже далі. А телефонували голови громад про допомогу, зверталися до вас? Пане голови Ви? Громад телефонували в ДСНС. Ні, саме за зверненням голів громад і старостатів були розгорнуті три пости, один вже звернули тимчасово. Це все на звернення органів самоврядування. У студії був Сергій Болдирєв, директор департаменту цивільного захисту обласної військової адміністрації, Олег Мельник, командир загону швидкого реагування обласної організації товариства Червоного Хреста. І ще скажу, що повну версію нашої розмови можна подивитися на YouTube-каналі «Українське радіо Чернігів». Дякую вам. Дякую всім. Дякую теж за запрошення.